Із 21-річним солдатом Національної гвардії України Віктором Фльорком сьогодні попрощались у Хмельницькій біблійній церкві. Він в кожному місті і в нашому серці. Попрощатись з героєм прийшли рідні друзі та прихожани. Служитель помісної церкви Тимофій Петраш згадує Віктора зовсім юним. Він приїхав до нас сюди в місто буквально таким хлопчиком, який ось-ось тільки закінчив школу, маленьким. Я пам'ятаю його погляд, його такий щира посмішка. Він став мужнім, сильним воїном, який захищав нашу країну. І сьогодні це біль для мене, для моєї сім'ї. Те, що ми переживаємо таку втрату. Дядько Віктора Микола Фльорко каже, племінник тяжів до добрих людей. Дуже добраща дитина була. І всі його любили, і сільські люди дуже любили його. І так само, щоб церкву теж дуже любили. Боєць загинув під час мінометного обстрілу у селі Мала Токмачка Покровського району Запорізької області, розповів пастор церкви капелан Валерій Хома. Каже, у 2021 році Віктор Фльорко після строкової служби пішов на службу за контрактом. Я пам'ятаю просто його переживання, коли ще до повномасштабного вторгнення прийшла повістка, і так вся церква трошки переживала. Ну, повістка тоді на строкову службу, адже йому тільки зараз от виповнилось 21 рік, і він пішов все ж таки на цю службу. Але ось прийшла повномасштабна війна, і він був в цей час на Запорізькому напрямку, і він вирішив перейти на контракт, на контрактну службу з військової, з строкової служби. Капелан розповідає, які наміри хлопця обірвала війна. У нього були плани одружитися, є в церкві, є дівчина, якої вони любили один одного. Знаєте, це все обірвалося. У Віктора Фльорка залишились батьки, брати, сестра і наречена. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.